Сьогодні ми зібралися в старечому будинку імені Петра і Павла, щоб відсвяткувати та привітати зі сторічним ювілеєм Галину Городинську, Євдокію Шуровську, Івана Грода, Дмитра Карпаця, Вільяма Миська. Старість називають осінню життя, другою молодістю, золотими роками. Це неминуча частина життя, і довголіттям можна пишатися. Це час, який кожен проживає по-різному. Є стільки різних відтінків старості, стільки є різних життєвих історій. Сьогодні ми дякуємо старшому поколінню, завдяки якому наша українська громада є сильною та потужною. Тож, бажаю вам гарного перегляду! Пошли тобі, Матір Божа, тії благодати всього, чого того мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Це і наша матір, це і наш син, це і наші матері сини. Боже, щасти. Вітаємо щиро. 100 років – це славний, великий ювілей. Бажаємо вам щастя, здоров'я, затишку і поруч лише відданих і вірних друзів. Нехай буде у вас все, чого забажаєте. Мрії нехай збуваються навперебій. Бажаємо вам світла, бажаємо вам миру, бажаємо вам юності вічної в очах. Щоб небо від біди печали вберігало, щоб не втратили вогонь і запал до життя. Многоє літо, многоє літо. I give you again the Ukrainian youth ensembles, Ukrainski Bolodizhny Ansambli, under the direction of Zhona Zinchenko. Thank you very much, musical director, and thank you to all of you for being here with us today. Again, it's a ювілей для всіх наших столітників, щоб всі дожили до століття. І також я хочу пригадати всім, що ми того року святкуємо 40-річчя, відколи збудований наш будинок, 40-річчя наш ювілей також. Ми якось будемо щось справляти восени, але більш часи я щиро вам всім дякую за вашу присутність з нова нога еліта. І я також хочу подякувати пану Городинському, який є спонсор наших молодіжних ансамблів, щоб справити цей сьогоднішній день. Хочу вас спитати, наскільки важливо організовувати такі події та з якою метою? Такі події є дуже важні для наших сеньорів. Подивіться на наші мешканці. Вони є від віку 70 до поверх 100. Такі події є важні, бо їх на досі тримає. Вони не можуть сидіти постійно, грати бінго чи тільки рисувати. Такі концерти і різні імпрези дуже добре для них. І нам дуже важливо, щоб ми такі речі робили для всіх наших сеньорів. Прошу, мама, скажіть, як ви себе відчуваєте? Прошу, скажіть. Окей. Я чуюся, all right. Дякую.
чи подобається вам тут і як до вас ставляться? Дуже гарно. Дякую. Ви відчуваєте себе щасливим? Інакше не може бути. Нема таких, як ми двоє.